Кущі коноплі, шматки коріння та пеньків, які похапцем не встигли зібрати. Пафос та розмах. Гданцівський нарешті відчинив свої двері для допитливих платників податків. День відкритих дверей пройшов напрочуд помпезно із флаєрами і сувенірами, хоча люди йшли, вочевидь, не за рекламою. Ви – це не рішення, це не дозвільний документ. Шановні містяни, вас тут дуже багато, я хочу не вести зараз розмови з однією людиною. Поважаю дуже ваш якраз час. Людям і дуже цікаво почути. Я чую лише вас. Я дякую. Хочу звернутися до вас. Хочемо прийти. Ідеологів реконструкції парку на місці не було. На всі питання вкотре відповідав підрядник, директор компанії «Андарія» Олег Цуркан. Завантаження на 65% вказане на обкладинці буклетів постало у вигляді лисих ділянок серед насаджень і потрісканої вишиванки. При трамбовці буде ще 20%, 15% потрескається, 100%. Зима пройде, морози, вода, і воно вже потрескається. Нічого вона не потрескається. Я даю гарантію вам, що 5 років вона не потрескається точно. Это благородная роща. Вырубали, посадили новые. Три березы, да, которые вы имеете? Да, какой сейчас? С голубыми елями. С голубыми елями. Послушайте, 50 посадили сейчас. Сплошной бетон, и выйти некуда будет. Ну куда, вот, допустим, я выйду, я 10 минут похожу, я должна вот там идти под дерево прятаться. А эта красота наблюдать со стороны. Мы бачили, как они вывозили чернозем машинами. Вот, и убирали отины, понятно, куда они эти столбы, они наживались тут. Нельзя было так взять полностью и вырвать. Ну, то, що росло, ти та 70 лет. Ми були за этот парк, щоб тут все ж таки був ремонт, щоб нам було где отдыхать, щоб ми могли під'їхати, привезти внуков сюди. Я не поняла, що таке європейський парк. Не поняла. Плити, нові пайки і дорогостоящие деревья, потому что те были дешевые. А во-вторых, нам не сказали, когда его откроют. Думки екологів розділилися. Ці берези були больні, вони суховершинили. В таком месте они представляли собой дальнейшую опасность. Что дальше могло быть, их степень развития была непредсказуема. Они требовали коренного лечения, не факт, что мы их бы вылечили. Це не реконструкція, а умисне знищення заповідної території. Лише для того, щоб створити розважальний центр в центрі міста. Це колись була дендрофлора, яка створювала вологість, тінь і затишок для місцевих жителів. До речі, про рослинність. Прямо посеред оновленого парку добре прижилися кущики коноплі. Плантацію з 200 кущів виявили люди і викликали поліцію, аби задокументувати цей факт. Відкритим залишається питання дозвільної документації, яку, за словами підрядника, передавали до міськради і яку, врешті-решт, міська влада не побачила. І вже півгода чекаємо, ви предоставите всі соответствующие документи, проект, всі согласування. К сожалению, за півгода ви не предоставили. Чиста ложь. Ви зараз обманули всіх, прислужно, що ви передавали проект. Ви його не передавали, обманули. Під час огляду паркової зони з'ясувалося, дивним чином зникла табличка, що вказувала на майбутнє місце для парковки. Я вже сказав, що дійсно перепутали з табличкою. Стояла табличка, что строится парковка, не было вырублено ни одно дерево. И прямо возле этой таблички мы нашли как минимум 10 спиленных деревьев просто под корень. Бюджет всего парка 84 миллиона гривен. По словам подрядчика, уже освоено 60% этого бюджета, то есть около 50 миллионов гривен. По виду парка здесь куда освоено непонятно, кроме того, что спилены были деревья, больше ничего. Также была украдена куда-то плитка, которая здесь была в этом парке ранее. Хто нажився на деревині і демонтованій плитці, гостям парку не пояснюють. Досі не зрозуміло і те, з яких міркувань у Гданцівському парку замінили діюче, цілком справне освітлення. Два года назад были поставлены за счет городского бюджета красивое освещение в этом парке. Оно тоже почему-то не понравилось команде Усова от блока Петра Порошенко. Его также убрали, поставили свои светильники. То есть 2 миллиона гривен за счет криворожан було скомунізовано у криворожан. Більш за все цинічні в цій ситуації і загрозливі є, що ми з вами, громадяни, місцеві жителі, профінансували з власної кишені публічними коштами у сумі 38 мільйонів скоєння злочину, передбаченого статтею 252 Кримінального кодексу. І ініціював це народний депутат Верховної Ради Костянтин Усов, який, ідучи представляти наші інтереси у Верховну Раду, зобов'язався зробити наше життя безпечним. Таємничий режим реконструкції за високим парканом забудовник пояснив намаганням вберегти парк від диверсії невідомих шкідників. Про техніку безпеки і законні підстави на обмеження, про які раніше йшла мова, наразі ні слова. Непонятні лазутчики, які понятним для нас образом б'ють нашу охрану, підливають от в такі небольші молоді дерев'я мазутою. Про такі запобіжні методи, як шквал у людей із вогнегасника або штурхання помічника депутата міськради, пан Олег висловлюється конкретно, мовляв, самі винні.
Скажите, потом я расскажу, как было на самом деле. Хорошо. Давайте. Охрана мне говорит о том, что ваш помощник, прежде чем звонить мне, и вы уперлись в ситуацию, ваш помощник перелазил через забор, вступал в драки определенные, толкался с охраной. В тот же день, когда Юрий Сверняев зафиксировал незаконный вывоз строительных отходов, я приехал сюда же в парк. Также имел намерение зайти в парк и сам своими глазами увидеть, как грузятся строительные отходы и куда они везутся. Куда они везлись, я уже увидел, я съездил до того, как приехать в парк, увидел, что действительно это отходы строительные именно из этого парка, и поехал в парк, чтобы зафиксировать и вызвать еще раз полицию. Калитка уже была закрыта, уже были сотрудники предупреждены, что меня пускать на территорию парка нельзя, так как я задаю лишние вопросы и вызываю полицию. До слова пожежника, який поливав людей з вогнегасника, обіцяють покарати. Яким чином – незрозуміло. Невідомо й те, коли Жданцівський парк досягне 100% реконструкції, і те, коли на тепер вже просторих алеях парку так само радісно прийматимуть членів міської робочої групи. А саме вона має розібратися в цій заплутаній справі. Тим часом на згадку про колись зелений улюблений парк міські мешканці поклали вінок із написом «Дочасно знищеному парку». Прощалися із тим Гданцівським, який вони знали колись. Яна Богославська, Максим Пономарьов, Борис Торохтій, Костянтин Сологуб. Постфактум.